Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Проект створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Металопластикові вікна. Як не потрапити на гачок до несумлінних підприємців? Зі здорожчанням комунальних послуг українці активніше почали дбати про енергоощадження, економне використання тепла та грошей. Першим кроком на шляху до цього є встановлення металопластикових вікон. То й не дивно, що на ринку Хмельниччини нині є чимало підприємців, фірм, компаній, які займаються продажем і монтажем металопластикових конструкцій. Однак не усім їм можна довіряти. Деньги, деньги, позабив, покої є. Делай деньги. Делай деньги, а остальное все дребедень. А остальное все дребедень. Дальше что было? Здесь пенник, там шиллинг, а где-нибудь фунт. Большие деньги. Стал копий мошенник, мошенник и плут. Почему мошенник и плут? Скопил целый пуд. Хмельничанка Альона Савчук розповідає, що замовляючи металопластиковий балкон, ледь не стала жертвою шахраїв. З метою теплозбереження ми з моїм чоловіком вирішили замінити наш дерев'яний балкон на металопластиковий. Ми довго вибирали фірми, в які можна було звернутися. Звернулися в фірму, яку знайшли по щотижневій безкоштовній оголошенні, які кидають поштові скриньки. Ми прийшли до них, подивилися, в них були, в їхньому офісі стояли зразки цих вікон, нам сподобалося, там і ціна була дешевша. Заключили з ними договір і здійснили оплату. Вони нам сказали, що вікна будуть готові через 2 тижні. Через 2 тижні ми до них зателефонували, вони сказали, що вікна ще не готові, потрібно зачекати ще 2 тижні. Через 2 тижні вони нам призначили встановлення на певний день. Того дня вони таки не з'явилися. Після того, як ми до них перетелефонували, вони знов на наступну суботу нам призначили встановлення. Також того дня також не було встановлення. Тоді ми пішли до них на фірму, щоб вияснити, в чому справа. Як оказалося пізніше, таких, як я, обманутих людей було досить багато. Ми звернулися заявою до правоохоронних органів та планували звернутися із позовною заявою до суду. Коли ми звернулися в міліцію, як нам повідомили в міліції, таких ошуканих, як я, було досить багато. Альона Савчук – одна з небагатьох, кому пощастило повернути гроші назад. Як зізнається жінка, врешті-решт вона встановила вдома металопластиковий балкон, звернувшись не до маловідомої фірми, а до компанії, яка вже багато років на ринку Хмельниччини. Як зазначають в інспекції з питань захисту прав споживачів у Хмельницькій області, майже щодня до них звертаються подоляни зі скаргами на несумлінних підприємців, яким вони вирішили замовити металопластикові вікна. Дуже багато є зареєстрованих цих приватних підприємців на території України, але, як правило, після отримання грошей від споживачів на виконання тієї чи іншої послуги в повному обсязі умови договору не виконуються. Або взагалі вони зникають із грошима людськими. Більшість скарг споживачів на підприємців, вони приймають, ми приймаємо такі скарги, що ці офіси знаходилися або в магазинчиках, десь такий 2х2, наприклад, при супермаркеті вони орендують, або ж ці офіси бувають десь в приміщеннях орендуються, або навіть на вулиці, як кажуть, ловлять людей за руки і видають їм такі рекламні проспекти про виготовлення вікон, або ж навіть приходять додому. А коли вже людина стикається з тим, що проведена якась оплата даного договору, то ця організація, це підприємство зникає і немає ні грошей, ні нічого. Тому обов'язково теж звернути увагу треба нашим споживачам на те, чи є стаціонарне приміщення у даного суб'єкта господарювання, де приймаються послуги. Визначаючись із фірмою, в якій плануєте замовити металопластикові вікна, двері, обов'язково поцікавтесь наявністю усіх необхідних дозвільних документів.
При замовленні металопластикових виробів кожен споживач він має право, передбачене законом, тобто законодавством, вимагати у того, в кого він замовляє дану послугу, тобто у суб'єкта господарювання, ознайомитися, чи в нього є свідоцтво про державну реєстрацію. Це обов'язково повинно бути. Чи в нього є ліцензія на проведення таких будівельних робіт, або при, якщо такої ліцензії немає, то повинен бути складений договір з організацією, яка от здійснює цей монтаж виробів, або навіть договір з виробником продукції про те, що він підтверджує якість даної продукції і дає право цьому приватному підприємцю чи цьому підприємству реалізовувати ці товари його, тобто металопластикові конструкції. Якщо ці документи є в наявності, і тоді вже кожен споживач може зробити такий висновок вже, чи слід замовляти цієї організації, чи цього суб'єкта господарювання металопластикові вікна, чи ні. Тобто, перше – це документи, вони повинні бути в наявності. Однак особливу увагу потрібно звернути на договір. І перед тим, як ставити під ним підпис, його потрібно уважно прочитати. Бажано – кілька разів. Люди перед тим, як їм будуть виконувати якісь роботи, підписують договір з такою фірмою. Тобто підписують вони цей договір не читаючи. Власне, це відбувається так. Приходить людина до квартири, до будинку, до під'їзду, заходить в квартиру, говорить про те, що ми можемо поставити вам вікна дешевше, ніж є в місті. Люди вірять в це, хочуть зекономити кошти, їм дають договір, вони його не читають практично, тобто вони там його перелистують, зразу ставлять підпис, оскільки дешево, тобто люди в це вірять, дають завдаток того, що людина говорить про те, яка вставляє вікна, що для того, щоб ваша квартира стала ближче в черзі до постановки вікон, потрібно дати якийсь символічний завдаток. Тобто там хтось дає тисячу, хтось дві, скільки в кого є на даний час, люди дають, є в таких людей термінали, тобто там оплата йде, чи як вони віддають свій, тобто все це відбувається законно. Договір підписаний, людям залишається копія, тільки потім, коли вже починаються якісь нюанси, до них не прийшли, не поставили вікна, довго йдуть, неякісні вікна поставили, якісь відговірки в цієї фірми, тоді тільки люди починають читати договір і бачать, що там, власне, вказано, що ця людина, вона є якби посередником між фірмою і між людиною, якій вставити вікна. Тобто і на своїх правах цей договір якби зазначається те, що можливо там немає матеріалів на фірмі, тоді ми вам пізніше вставимо. Тобто вони не відхрещуються від своїх слів. Зазвичай це цивільно-правовий позов. Тобто людина звертається в суд, і суд вже визначає міру покарання, визначає майно, яке є в цієї людини, і його стягує, таким чином віддає людям завдаток. Перед тим, як підписувати такі договори, де вам обіцяють значну знижку, потрібно хоча б проконсультуватися. Нотаріуси зараз першу консультацію дають безкоштовно, майже усі. Є юридична допомога, де одній людині, декільком людям з під'їзду можуть взяти цей договір, примірник, прийти, поспілкуватися, порадитись, може десь його трохи поміняти, відкоригувати, тільки потім підписувати. Адже оскільки ви підпис здійснюється на договорі, це зразу переходить в цивільно-правові відношення. Якби вас взяли гроші без будь-якого підпису, тобто це шахрай, так, він вас взяв гроші, довів вас в оману, гроші забрав, нічим це не затвердив і пішов собі. Тоді це шахрайство. Якщо ви підписали договір, це вже зовсім інша відповідальність і це вже потрібно звертатися в суд. На що звернути увагу під час підписання договору? Перша помилка наших споживачів, що цей договір вони не читаючи підписують. Це велика помилка. Він написаний, особливо це стосується пенсіонерів, бо або окуляри треба шукати, а вони підсовують цей договір, людина підписує, не читаючи. Хоча обов'язково треба уважно прочитати. Він дійсно таким шрифтом, що тут тільки треба окуляри вдівати. Але людина без так підпише, а потім приходять, ой, а от я це не підписав, а це от не подивився. Тобто умови договору. В цьому договорі обов'язково повинно міститися всі, як кажуть, замовлені споживачем роботи, зазначатися. Тобто, якщо тільки зазначається, так як в цьому договорі, що виконавець зобов'язується організувати роботи по виготовленню та передачі у власність металопластикових конструкцій, тут уже видно, що про якийсь монтаж чи демонтаж нічого не зазначається. Тобто, якщо
усно людині повідомили, що ми прийдемо, установи вам все. Ні, установка і демонтаж – це вже буде за окремі кошти. А він тільки зобов'язується виготовити або передати вже виготовлені йому ПВХ-конструкції. Також обов'язково в даному договорі повинні зазначатися терміни виконання замовлення. Як правило, вони пишуть 52 дні, стільки, але якщо людина 100% проплатить, 100% буде проплата за той, за цю дану послугу. Не читаючи, люди вносять предоплату, а потім, коли в договорі зазначається, що після 20 днів треба вже внести всю оплату. А людина чекає, що її зроблять, а потім вона інше вже донесе ті кошти або надасть при вже виготовленому замовленні. Ні, а не читаючи цього, вони потім виставляють штрафні санкції. А якщо людина взагалі не сплачує, то в даному договорі теж зазначено, є таке питання, що завдаток замовнику не повертається. Обов'язково треба звернути увагу нашим споживачам на порядок оплати даного договору. І, як правило, це робити через банківські установи, щоб на руках у людини був чи квитанція, чи чек, чи банківська така квитанція. Якщо ви даєте на руки людям, тим, хто приймає у вас це замовлення, то считайте, що ваші гроші пропали, тому що немає ніде нічого зазначено. Проти когось з горе-підприємців були заведені кримінальні справи. Міськ відділює кримінальне провадження. З кінця минулого року зареєстровано до нас 37 людей, які скаржаться на одного із таких постачальників. Тобто він декому поставив вікна, декому поставив поганої якості, декому зовсім не поставив. Для того, щоб перевірити, чи справді він здійснює правильно цю діяльність, чи справді в нього якісь дозволи, правоохоронцям потрібно порушити кримінальне провадження, щоб провести таку перевірку. Таке кримінальне провадження порушено, перевірка проведена. Дійсно, от на даний час та людина, яку люди її підозрювали, тобто вона дійсно є приватним підприємцем. Зареєстрована вона в Львівській області, до прикладу. Звіти з податкової приходять відповіді на запити слідчого, тобто, що дійсно він має право здійснювати підприємницьку діяльність, в нього є своя печатка, в нього є свій номер, тобто законно це все відбувається. Що він говорить людям? Говорить, що його фірма в Києві, і, наприклад, зараз курс долара, він коливається, що не замовили поки що вікон, ми вам ставимо пізніше. Тобто він не переховується, він перебуває в місті, люди до нього телефонують, він їм говорить, що така зараз ситуація, але він не відмовляється ставити ці вікна, ось в чому суть. До речі, коли із заявою до правоохоронних органів звертається одна людина, кримінальне провадження зазвичай не відкривають. Якщо такі люди приходять, ми їх направляємо в суд. Але вже якщо є колективний позов, тобто людей на одного на одну людину декілька скаржників, там от як в цьому випадку 37, тоді ми відкриваємо кримінальне провадження, аби дійсно перевірити цього псевдовіконного шахрая, чи дійсно він є шахраєм, чи він є людиною, в якого є всі документи, з якими він може працювати, здійснювати свою діяльність. Як розпізнати фірму, якій можна довірити виготовлення і встановлення металопластикових вікон? Перш за все, це повинна бути фірма, яка вже має великий досвід роботи, яка перебуває на ринку вже довготривалий час. Відомо, що в Хмельницькому є безліч таких фірм, і навіть тут виготовляють ці профілі вікон. Тобто не потрібно їх замовляти ні з Києва, ні з будь-якої іншої області, все це відбувається тут на місці. Хмельницьке місто не маленьке, всі спілкуються між собою. Тобто в когось можна запитати, чи взагалі чули про таку фірму люди, чи можуть когось порадити іншого. Також потрібно перевірити, є адреса юридична, звичайно, на договір, де ця фірма перебуває. Вона може там орендувати офіс. Не полініться, прийдіть туди, подивіться, є там той офіс, немає, що там в ньому є в тому офісі, чи там стоїть один стіл. Так само можна зайти на сайт Мін'юста і перевірити цю установу, чи вона взагалі зареєстрована. Тобто ви вводите назву приватного підприємства, вам має висвітлити перелік, чи вона є зареєстрована, за якою адресою, який в неї статутний капітал. Тобто зрозуміло, що якщо статутний капітал, до прикладу, 5 тисяч гривень, це псевдофірма, не може такий бути, бо комп'ютер тільки коштує один, порядку 10 тисяч, а ще люди, які там працюють, замірячі різні, різні прилади, тобто це статутний капітал має бути набагато вищий. Так само КВЕД має бути прописаний, тобто код, за яким здійснює фірма діяльність. Наприклад, це може бути, ви ведете КВЕД, який зазначений там, а це окажеться, що це якесь там похоронне бюро,
яке може здійснюватись. Тобто вже не грає спеціалізація по вікнах і спеціалізація зовсім інша, надання якихось там інших послуг. Тобто це все можна перевірити самому. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.